шкода, що я тебе любила сильно. Знаєте що, друзі, я вважаю, що не потрібно ні за чим ніколи шкодувати. Все, що відбувається, воно завжди на краще і відбувається для того, що ми маємо щось навчитись, отримати якийсь свій певний досвід. І щастя обов'язково нас зустріне, вас, нас, і все буде у нас гаразд. О, так от, я вже говорю віршами. Тим часом ми зустрічаємо в нашій студії довгоочікувано першого гостя, Роман Федорик. Привіт, Роман. Привет, Роман, психолог, гість нашої студії сьогодні, психолог, коуч і саме фахівець, який так спеціалізується так більш нішово в питаннях самооцінки, самоствердження, впевненості в собі. І сьогодні ми розпитаємо про все, що нам допоможе в цих питаннях краще організувати свою життєдіяльність. Тож, от як наговорила багато всього, з яким настроєм сьогодні до нас прийшов, як ти прокидався? Я старався максимум поспати, виспатись сьогодні, бо знав, що мене чекає, власне, сьогодні у нас ефір. Але в мене є гарний настрій очікування чогось приємного. Кожен день, кожен ранок, коли я прокидаюсь, я задаю собі запитання, ким мені важливо бути сьогодні, тобто ким я обираю бути. Це, власне, важливо для того, щоб бути в гармонії і в згоді з своїм уявленням про себе. Тобто це така вже маленька рекомендація нашим телеглядачам про те, як варто починати свій день. Тобто це таке, знаєш, я так думаю, таке самоусвідомлення, ну і вже конкретно собі ставити питання, щоб не було якоїсь такої каші, як це зазвичай буває після пробудження. Хочу спитати ось що, Романе, завжди з чого, ну все має свій корінь і якось що починається. От як ти вважаєш, з чого от ця вся от невпевненість в собі, якісь постійно сумніви, тривожність і тому подібне. Що зумовлює такі подібні якісь такі речі? Тривожність, в принципі, сумніви, вони появляються в людини ще з дитинства, з певного виховання. І, в принципі, це залежить дуже від свого мислення, способу мислення людини. В принципі, буває так, що люди є більше не товариші собі, а більше вороги собі. Я ж казала, треба дружити, товаришувати з собою. І, власне, певний спосіб мислення, він появляється тоді, коли ми задаємо собі неправильні запитання. Так, насправді, питання, вони завжди зосереджують людину на щось. Наприклад, якщо ми собі будемо задавати запитання, чому в мене має бути сьогодні поганий настрій, або чому в мене щось не вийде, тоді ми фокусуємося на якихось неприємностях, на речах, які нас обмежують, і є причиною нашого сумніву, нашого страху, невідчуття нашої сили, або також відсутності нашої здатності якось давати собі раду. І, в принципі, тоді люди, власне, сумніваються собі і думають щось погане, негативне про себе. Ти знаєш, я так навіть так, чи ти мені або спростуй ось цю мою ремарку, або її підтверди. Це на енергетичному рівні навіть так відбувається. Десь, в принципі, це створює настрій. Вібрації такі негативу. Наші думки завжди є причиною нашого стану. І, в принципі, якщо говорити про самооцінку, це тема самооцінки, наша самооцінка, вона є ознакою, наприклад, ознакою нашої самооцінки є наш стан і наше уявлення про себе, наше мислення про себе. Тобто те, як ми себе почуваємо, такими ми і є. І цьому передує наше мислення. Для того, щоб ми себе почували краще, ми маємо собі задавати інші запитання. Наприклад, що може бути причиною для радості сьогодні? Що є хорошого в моєму дні? І, власне, коли ми задаємо собі такі питання, ми фокусуємося на щось інакше. І те, на чому ми зосереджуємося, фокусуємося, те на нас впливає і створює у нас інші емоції. Ось так от. Насправді все дуже просто. Головне – контролювати оцей процес. Сашко, да. Ти маєш якісь питання? Звичайно. Романе, ви мені підкажіть, що правильніше – ставити свої питання чи знаходити відповіді на них? І які треба, власне, ставити свої питання кожного ранку, коли ти прокидаєшся? Ну, в принципі, відповіді нас самі доганяють, коли ми собі ставимо запитання. Інколи навіть, коли ми не маємо відповіді на якесь запитання, саме основне – задати собі запитання. Коли ми задаємо, наше життя стає, в принципі,
таким результатом і відповіддю на це запитання. Тому добре задавати собі запитання. І друге ваше запитання, яке було... Які питання треба ставити? Щоб себе питання? Не перегрузити, бо теж можна себе загрузити цими питаннями, завантажити. Є, в принципі, такі запитання, які варто задавати собі кожен день. Перше – це хто мене любить і кого я люблю? Що є причиною для любові в моєму житті? Що є причиною для того, щоб я почував себе успішним в своєму житті? Що є причиною для того, щоб я почував себе вільним і сильним в своєму житті? І, власне, коли я задаю собі це запитання кожен день, я фокусуюсь і я помічаю речі, які, в принципі, коли я розумію, що я дійсно маю свободу в житті, що я дійсно в чомусь вже сьогодні відчуваю себе успішним, тому що є певні речі. І коли я на них фокусуюся, це створює мені відповідний стан. І наступне ще запитання, яким я обираю бути, яким мені важливо бути сьогодні. Наша самооцінка, вона завжди також залежить від того, чи ми є в контакті з нашими цінностями, з тим, що для нас є важливим. І коли я усвідомлюю, що я відповідаю тому, що для мене є важливим, коли я усвідомлюю про це і пам'ятаю про це, я сам себе починаю поважати і цінувати. В мене створюється певний контакт поваги до себе. І, власне, самооцінка – це є момент, коли ми є в ладу з собою. Пам'ятаєте, я пару хвилин назад казав, що люди якби не є товаришами собі. Отже, те, як ми відносимося до себе, наскільки в нас є гармонійні стосунки з собою, наскільки ми окей з собою, це є причиною для нашої радості. Не що, з чим я володію, та? А які в мене є стосунки з собою. Дійсно, я отак спостерігала, також знаєш, що це таке, що це тандем завжди є. От повага до себе і самооцінка. Тобто самооцінка може відштовхуватися від поваги, від рівня поваги так, до себе. От, так. От корінь. Треба над цим працювати. Які власне фактори ще зовнішні можуть впливати на підвищення самооцінки людини? Дуже добре почати діяти так, як це відповідає нашому бажаному уявленню про себе. Тобто людина, яку ми б поважали, та, тобто, коли ми поважаємо. Отже, які зовнішні фактори? Добре організувати свій стиль життя так, що це дійсно, що коли ми скажемо «я не я», якщо я не роблю того, що відповідає моєму уявленню про себе. Отже, які це фактори? Добре займатися спортом. Наші фізичні вправи, вони покращують наш стан, покращують нашу стресостійкість. І далі робити ті дії, які також можуть впливати на те, ким кожен збирається бути. Це щось по розвитку робити. Це робити якісь хороші дії, за якими будемо себе поважати. В мене є певний набір таких хороших звичок, які відповідають моєму уявленню про себе. Це дійсно спорт, це хороше харчування, це певні справи по дому, це моя робота. І коли я дивлюся вечором на свій день, я розумію, що я дійсно живу так, як це відповідає моєму уявленню про себе, і цей стиль життя, він є запроваджений в моєму житті, він мене веде до того, ким я хочу бути в своєму житті. На рахунок перфекціонізму, от як цього позбутися? Бо я вважаю, що це теж дуже, дуже руйнівний чинник, тому що дійсно, знаєш, якщо ти поставив собі певні цілі на виконання, яких ти от виділяєш певну кількість часу, наприклад, в день, і ставиш собі таку ціль 100% виконати все досконало, а вдається лише на 50%, і це вже йде от таке саморуйнування в тому розумінні, що от я такий не вдаха, я такий пересякий, я не справився, я не зміг, не впорався і так далі. От, ну це чи має воно стосунок? Перфекціонізм, так, має. Звісно, має. Якщо про перфекціонізм можна дуже багато говорити, але так насправді перфекціонізм, він зв'язаний з таким певною вимогою від себе. І людина, коли ставить собі певні планки, занадто високі, а це таке враження, що вона хоче щось компенсувати ту цінність, яку вона сама не відчуває в своїх очах. Дуже важливо не робити щось правильно, не робити ідеально, дати собі можливість помилятись, але дуже добре переключає фокус перфекціонізму, зробити все ідеально, питання,
розуміння наміру. Тобто, за ким я наміром я це роблю? Якщо я розумію свій добрий намір, гідний намір, благородний, і навіть якщо я сьогодні щось роблю на рівень своїх можливостей, але я розумію, що я щось добре роблю, це вже добре. Отже, дати можливість собі робити те, що є сьогодні в моїх силах, і розуміти, що я в процесі буду розвиватися. Дозволити собі бути справжнім вже сьогодні, бо, в принципі, ми не є ідеальні. І ще один такий момент. Добре запитатися, що стоїть за цим намаганням зробити щось ідеально. Відповідати, можливо, якимось шаблоном, чи дійсно це твоє реальне внутрішнє бажання? Можливо, людина, власне, важливо подивитися, що за цим стоїть. Наприклад, я згадую зараз один випадок з консультації, так, що, наприклад, в людини було намагання робити все ідеально. І що за цим стояло? І, в принципі, стояв намір заробити на любов, сподобатись іншим. Отже, тоді, власне, причина, що напевно, що ця людина не подобається собі вже сьогодні, вже не задоволена сьогодні, тобто вже немає причини для радості вже сьогодні. І коли пішло питання, що, власне, коли щось робити для того, щоб заробити любов, отже, робити все правильно, ідеально, інакше, якщо я роблю помилку, тоді я не заслуговую на любов. І, власне, в перфекціоніста є таке правило. Якщо я роблю щось ідеально, тоді я маю право на щастя почуватися добре. Отже, це правило є причиною перфекціонізму. Треба змінити це правило. Тобто, замість того, щоб говорити, я буду щасливий, коли я зроблю все ідеально, це правило неможливо виконати. Отже, я тоді не буду щасливий. Що зробити? Поміняти правило. Я буду щасливий, коли я буду робити те, що є в моїх силах сьогодні. Ось я так. Буду щасливий, коли я буду віддавати щось, наскільки я можу сьогодні, незалежно від того, чи це я зробив ідеально, але я знаю, що я зробив все, що від мене залежить сьогодні. Так, тому, друзі, не бійтеся помилятися, не бійтеся здаватися якимись такими, знаєте, ну, трішечки дуркуватими там чи щось в цьому роді. Все класно, дозволяйте собі бути собою. Правильно? І, власне, таке правило, воно дає дуже багато свободи. Так. І замість слова «правильний» приходить розуміння «справжній». І справжнім, коли ми собі дозволяємо бути, тут є дуже багато легкості. Це так круто. І останнє питання, у нас вже ефір. Серйозно? Тільки почали. Як не перейти оцю грань, коли ти самооцінюєш себе, коли в тебе є впевненість в собі, не перейти в такий етап переоцінки, коли ти маєш підвищену самооцінку, завищену самооцінку, і тебе вже тоді громада і суспільство не сприймає як індивідуума, бо їм здається, що ти дуже себе носиш, так в народі кажуть. Зрештою, бути краще мати завишену самооцінку, ніж занижену самооцінку. Це думка психологів. Таким людям легше жити. Але зрештою, як це робити? Ну, в принципі, нам люди нагадають про те, де ми себе переоцінюємо. І себе, власне, питатися, що є, власне, в моїх силах сьогодні. Власне, мати цю певну таку оцінку, але не і критику, але, власне, не руйнуючу критику. Завжди добре піддавати оцінці те, що ми робимо, і наскільки ми це зробили, і наскільки ми, власне, це зробили не ідеально. Ось. Ну, в принципі, люди нам нагадають про те, чи ми не переоцінюємо себе. Тобто, друзі, навколишнє середовище, вони інколи це можуть підказати. Ну, де ми можемо побачити, де люди себе переоцінюють? Я пам'ятаю один такий випадок з «Голосу України» чи ще щось такого, коли люди, власне, переоцінюють свої можливості. І вони, ну, таке враження, так, що вони дивляться на себе занадто, тобто, переоцінюють якийсь свій талант. Це для них величезне здивування, коли вони там не проходять якийсь певний так конкурс. Так, велике здивування. Це прикро, що так є. Ну, і, в принципі, це є, моєму випадку це є рідкість, бо коли я дивлюся на людей, на своїх клієнтів, то 90% людей більше мають занижену самооцінку. Все ж таки легше жити тим людям, які себе переоцінюють. В них є, напевно, що більше причин для щастя. Але, зрештою, коли ми себе переоцінюємо, що відбувається? Ми все ж таки десь потім в чомусь розчаровуємося, і тоді ці моменти нас приземляють. І, власне, це розчарування, воно є трішки добрим для того, щоб тверезо дивитися на себе і оцінювати свої можливості. Але
наприклад, такий психолог, як Франкл, він говорив таку річ: важливо дивитись на себе як на трішки кращих, ніж ми є. І дуже добре, коли ми також інших своїх товаришів сприймаємо кращими, ніж вони є, бо замість того, щоб дивитися через, на них через призму їхніх помилок вчорашнього. Угу. Вірити в щось краще, ніж є людина. І тоді ця людина повірить в своє краще. Є дуже багато таких вправ, які допомагають людям власне здобути цю кращість. Є дуже багато таких тестів, де, наприклад, учні, погані, які погано вчилися, вчителям нам говорили, що ці учні добре вчаться, відносяться до них добре, і коли вчителі дивилися на них як на кращих, ці учні починали вчитися краще. Отже, дуже важливо інколи переоцінювати себе. Дуже багато цікавої інформації і дуже шкода, що у нас так мало часу, щоб дізнатися більше про все це. Романе, я дякую, що сьогодні ти був з нами. Я сподіваюся, що ми ще побачимося в нашій студії і обговоримо дуже багато всього ж цікавого, що буде цікаво і вам, і дуже пізнавально. А поки, якщо у вас є такі виникли питання, можете знайти Романа в соцмережах і поставити їх безпосередньо. Роман Федорик сьогодні був гостем нашої студії. Роман є психолог, коуч. Поки ми перериваємося на музичну паузу і за цей час будемо вітати нових гостей. Залишайтеся з нами.